Шановні вболівальники футбольного клубу «Інгулець», нам самим дуже прикро, що ми не можемо розпочати чемпіонат, але це не з нашої вини. Ми підтримуємо позицію президента України, підтримуємо позицію Федерації футболу України по одній простій причині, що ваше здоров'я перш за все. І я свято вірю в те, що рано чи пізно це закінчиться, нам дадуть дограти чемпіонат, і ми літом вам з вами разом будемо святкувати вихід футбольного клубу «Інгулець» у вищу лігу. Ми все зробимо для того, щоб ви, якщо і хворіли, то хворіли тільки інгульцем.